Сьогодні відзначається Всесвітній день «Завжди говори правду». Краще солодка брехня, ніж гірка правда. Саме так навчають батьки своїх дітей змалечко. Але чи дійсно завжди варто говорити правду, чи інколи брехня може діяти на користь? Краще правду сказати. Краще правду сказати, хай вона буде трошки така і не дуже хороша, але зато це правда і відверто буде. Дуже тонкі матерії з цією правдою і неправдою, все-таки це дуже важко. Це 2 години розмови. Та все ж деякі люди кажуть, інколи правда може зробити боляче. Тому в деяких ситуаціях можна дозволити собі маленьку брехню. Наприклад, щоб не обідати людину, щоб не образити її. Стратегічно, певно, все-таки гірка правда, але інколи все залежно треба від розбавити. Ситуації. Наприклад, щось таке погане можна не треба говорити людині. Не треба їй це знати. Хтось про неї щось погане сказав, щось зі здоров'ям. Не треба знати, так. Те, що можна якось залаштувати, краще не говорити. Нам стало цікаво, а яких людей вважають найбільшими брехунами? А скажіть мені, хто завжди говорить правду? Ніхто не говорить завжди правду. Є люди більш чи менш правдиві, так. Брехню, як таку постійно казати, то погано, звичайно. То не. Говорити правду не завжди легко. Та варто пам'ятати, що це завжди винагороджується повагою з боку оточуючих. Чесна, щира людина завжди буде у пріоритеті у своєму оточенні.